Допомогли трохи і досить. У Кабміні вирішили скоротити кількість отримувачів субсидії. Там кажуть, що часи, коли українці не могли розрахуватися за тарифами, які різко стрибнули, позаду. Цієї зими мінімальна заробітна плата виросла. Окрім цього, урядовці кажуть, що у 2018 році ціни на комуналку так стрибати не будуть. Тож таку велику кількість субсидій роздавати направо і наліво нема чого. Уже до кінця року, за прогнозами урядовців, отримувачів субсидій стане на третину менше. Знижку на комірне матимуть лише найбільш незахищені верстви населення, а це не більш ніж 5 мільйонів сімей. 39% за якихось 4 місяці. Саме настільки зросли доходи до державного бюджету. Такого результату ніхто не очікував. Усе через підвищення мінімальної заробітної плати, каже міністр соціальної політики Андрій Рева. З тих пір, як українці почали отримувати за свою роботу 3200 гривень, зросли і податкові надходження до бюджету. Виграє від цього і пенсійний фонд. На рахунки надійшло вже понад 7 мільярдів гривень, а це третина всього бюджету пенсійного фонду. І в урядовці вважають, що надходження ще будуть надходити. Тепер українські пенсіонери залишатимуть у спадок дітям пенсійні виплати. Про накопичувальну пенсійну систему говорять уже не перший рік. Ця система дасть змогу примножувати ваші пенсійні вклади. І у разі смерті людини можна передати накопичені гроші своїм дітям у спадок.